Так, ну що ж, сьогодні перший матч Поділля грає у нас домашній у першій лізі, перший за 15 років. Поділля повертається в першу лігу. Бачимо сьогодні великий ажіотаж. Багато людей хоче потрапити на футбол. Ніхто не сподівався, що буде ажіотаж. І, напевно, потрібно буде. О, Лоба знімає? Да. Ну що там? Чекай, в мене трошки раку. Ти ще Поділля вийшла в першу лігу? Та вже ж. Це історична подія для міста та для мене особисто. Ну, взагалі, як думаєш, який сьогодні буде результат? Тяжко сказати, адже я, чесно кажучи, не слідкую за гравцями команди Оболоні, за їхніми іграми в цілому, тому мені тяжко щось сказати. На іграх Подолія почав ходити тільки десь з травня місяця, тому я скажу, що переможе Поділля, але гра покаже. Привіт, скільки років вболіваєш за Поділля? Давно, більше 10. Більше 10. От перше Поділля за 15 років вийшов у першу лігу, так сказати, повертається. Чи ти радий цій події? Звичайно, радий. Це прогрес для міста, для команди, що вона старається, для мера, що він так команду відбудує, команда перемогла так швидко в першу лігу. Спрогнозуй результат сьогодні. Ніщо. Нічия? Сьогодні буде результативна нічия 1-1, я так думаю. Взагалі, Поділля вийшло в першу лігу, перше за 15 років, як ти вважаєш? Велике вже досягнення, чи все попереду? Ні, я думаю, що це велике досягнення, а попереду це ще дуже довгий процес. Поки хоча б тут закріпитися. Номер 15-й, 22-й Євген Скороков.